Святослав, поїхали. Святослав. Ти що, вообще? Не бачиш, скільки він хвилин в АФК стоїть? Шановний не МГшем, що таке АФК? Що ти адмін чи хто ти? Ти покажи сразу свой... От побачу у тебе Опять красний нік, провокація. потім буде з тобою вообще общатися не Опять буду. провокує, опять. А ти не адмін на даний момент. Обсуждання адмінські дійства адміністратора. Що ти виконуєш? обсуждаєш, адміністратор? Так ти сам провоцируєш, слышь? Так ти Виїдь підійшов, за я ЗЗ. сів нормально на мотоцикл Виїдь до за чувака. ЗЗ. Я знаю Святослава, він придовбався зараз до нього. проснеться. А що ти лізеш не в свою розмову? Я його знаю, він зараз стане і підвезе мене. Так що не воняй тут. О, плюс оскорблення. Давай, іди. Жду на форумі, давай, жду себе на форумі, давай. Ну, тупо просто провоцирує і все, бачите? Це робив. Мені подобається, як воно горить, як люди суетяться. Просто провокує і все. Защули, да? Олександр.